Україна ніколи не проміняє синьо-жовтий стяг на інші кольори і завжди готова захистити національні символи. Про це президент України Володимир Зеленський сказав під час церемонії підняття державного прапора. Глава держави зазначив, напередодні Дня Незалежності українці віддають шану одному з найголовніших своїх символів – державному прапору України. Крім того, Зеленський, інші високопосадовці і усі присутні вшанували хвилиною мовчання тих героїв та захисників, які за синьо-жовті кольори віддали свої життя. Поєднання двох кольорів, які ми неймовірно любимо, бережемо і ніколи не проміняємо на жодні інші. Ніколи не визнаємо чужі кольори на своїй землі і у своєму небі. І завжди готові захистити свій синьо-жовтий стяг. Наш прапор повернувся на остров Зміїний, а крейсер «Москва» пішов заданим курсом. І сьогодні я хочу сказати не тільки про минуле нашого прапору, а про його майбутнє. Синьо-жовтий прапор України знов замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву. В усіх тимчасово окупованих містах, селах України. Окупованих тимчасово.